Мы получили эксклюзивную возможность производства этой спасительной вакцины для нашей страны на территории Украины. И что мы видим? Мы видим, как власть не просто отказывается, она еще и всячески блокирует возможность спасать человеческие жизни. И все это делается под указку американского посольства. Неправда. Ані американське посольство, ані будь-хто інший із західних партнерів не контролює наш уряд і не вказує, що саме робити для боротьби з пандемією. Російську вакцину Україна не купуватиме і не вироблятиме не під вказівки США, а тому, що її ефективність та безпечність не доведена. Для чого НКРЕКП в такий спосіб може існувати, якщо... Так ставиться питання, якщо ми далі будемо наполягати на тому, що лише підняття тарифів зможе вивести Україну з кризи, то тоді вони взагалі не потрібні. Маніпуляція. Лише підняття тарифів ніколи не було умовою подолання кризи в Україні. З кризою борються комплексними рішеннями в економіці, зокрема ринковими цінами на комунальні послуги. Наприклад, тарифи на газ в Україні залежать від світових цін, а на електрику, зокрема, і від цін на вугілля. Перший етап реформи зробив фактично два сорти лікарів. Сімейний лікар, який отримує втричі більше, ніж лікар так званої другої ланки. Маніпуляція. По-перше, сімейний лікар може заробляти більше лише у тому випадку, якщо укладає більше декларацій. По-друге, зростання зарплат лікарів вторинки на черзі, адже реформа почалася лише у квітні цього року. Підвищення заробітку лікарів залежатиме не лише від кількості пацієнтів, але й від головних лікарів. Вони укладають договори з Національною службою здоров'я на надання медичних послуг та розподіляють кошти всередині лікарні.